В ефірі ранкові новини на Суспільному. Мої вітання. Сьогодні в обласному художньому музеї стартує міжнародна виставка акварельного живопису «Дніпро». У програмі заходів – презентація та вручення каталогів, виставка живопису та культурна програма за участі інструментального ансамблю акварелі. Черкаським волонтерам не вистачає тканини для плетіння маскувальних сіток. Про це Суспільному повідомив волонтер Павло Собко, який протягом 5 років допомагає бійцям на Сході. Він каже, раніше люди більш охоче допомагали з матеріалами, зараз же тканини приносять мало. Тетяна Недбайло продовжить. Заводимо ленточку, от, так, щоб не було пробіла, щоб у кожну ячеєчку пройшла ленточка. Ольга Занура одна за одною вплітає до сітки шматочки тканини. Кожний наступний жінка фіксує на вузлик до попереднього та продовжує створювати орнамент. В основному не дивимося на свій вік, не дивимося, що нам больно. Ходимо, робимо того, що ми знаємо, що ми якусь користь приносимо. Жінка у такий спосіб допомагає бійцям із 2014-го. Каже, сьогодні завершують плести 310-ту сітку. Буває, що ми працюємо 3 години. Буває і більше, як коли дивимося, якщо треба закінчити сітку, ну оце треба позакінчувати, от, то ми задержуємося. Робимо, допомагаємо всім, хто чим можемо, щоб скоріше закінчилась війна, щоб наша Україна процвітала, щоб краще жилося на нашій Україні, на нашій землі. Скільки ж може вже страдати ця Україна? Плетуть сітки у приміщенні Дніпровського комітету самоорганізації населення. Марія Лихоманова тут також волонтерить вже 5-й рік поспіль. Дуже здружилися ми, знаємо одне про одного все. Сюди нас тягне, ми вже не можемо не прийти сюди, як це без нас буде. І стараємося ж по-бистрому в'язати сітку, як можна швидко. Поки одні працюють над сіткою, інші ріжуть стрічки тканини. Це тут воно, то я в кінця кинуть, бо воно не порветься. А те, що рветься, ось я порвала, то й швидко є їм. Зі слів волонтерки Лідії Шереметьєвої, тканини залишилося на 2 сітки. Каже, люди нині рідко приносять матеріал. Стараємося, просимо, да, щоб десь хтось нам дав матеріал. І самі шукаємо в себе, да, в шкафах. Що є? Це нужне, дуже це нужне нам. Без його ми не можемо працювати. Ось у мене стоїть у цих, що це все тут, то воно зараз не годиться в нас. Біле тут, зелене, синє, воно зараз нам не йде. А йде нам оце таке, оце, особливо оце. Красиве, дуже. Волонтер Павло Собко щомісяця відвозить до Сходу допомогу бійцям. Із його слів, маскувальні сітки бійці чекають найбільше. Це один із самих великих засобів захисту, тому що якби не завжди навіть броня чи каска допомагає, як ці сітки. Це можна накривати як бліндажі, як військову техніку, взагалі, тобто, ну, якби це як самий максимальний можливий захист в деяких ситуаціях. Плануємо на День Незалежності 24 серпня бути хлопців. Але якщо у нас є сітки і є потреба у хлопців в сітках, то ми можемо відправляти новою поштою. Для плетіння сіток потрібні не синтетичні тканини природних кольорів – коричневого, сірого, чорного та зеленого. Віднести матеріал можна за адресою Гоголя 301 у Черкасах. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащанин Володимир Іваненко здобув золоту нагороду Європейських ігор Мастерс 2019. У місті Турін в Італії з 26 липня по 4 серпня змагання проходять 4 роки під егідою Міжнародної асоціації ветеранів. Участь у такому заході українські майстри дзюдо беруть уперше. Володимиру вдалося у ваговій категорії 100 кілограмів піднятися на першу сходинку п'єдесталу. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Побачимось.